Це блокпост-шоу, де ми перевіряємо представників шоу-бізнесу на знання української історії, мови та культури. Хто казав, що буде легко? Знаєте що, просто ідіть, здавайте ЗНО. О, Боже. Музикант проти акторки. Хто з них здивує нас своїми знаннями? Це вам не паляниця вимовити. Ой. Перевірка, яку пройде лише справжній українець. У мене гарно все з логікою. До батлу готова. Блокпост-шоу у суботу о 20:15 на телеканалі «Дім».